Двох поранених унаслідок вчорашніх заворушень у Полтаві прооперували. За фактом нічних сутичок відкрили кримінальні справи. Йдеться про завдання тілесних ушкоджень, пошкодження майна та хуліганство. Подробиці розповів речник Нацполіції в Полтавській області Юрій Сулаєв. Три особи отримали тілесні ушкодження, серед яких один поліцейський. Зокрема, одна особа з ножовими пораненнями доставлена в лікарню, ще одна особа доставлена в лікарню із тілесними ушкодженнями голови. За попередньою інформацією, ймовірніше за все, завдано удару дерев'яною палицею. А також доставлений до лікарні патрульний поліцейський, теж з тілесними ушкодженнями голови. На даний момент працівниками поліції затримано 8 осіб, їх особи ідентифікуються, встановлюються з обох боків затримані особи. Зараз з'ясовуються всі обставини даного конфлікту. Вчора у центрі Полтави жителі одного з будинків вийшли на акцію протесту, вимагали припинити будівництво і залишити їм вільний прохід через арку. Забудовник заварив доступ до їхніх помешкань. Пікет переріс у бійку з охоронцями будмайданчика. Щоб угамувати заворушення, втрутилася поліція.